Що таке мир та чому так важливо про це говорити? Відповіді на ці питання шукали учасники діалогу, що відбувся у Тячеві з нагоди Міжнародного дня миру. Ініціаторами зустрічі виступили активісти молодіжної організації «Стан» з міста Івано-Франківськ за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Наша мета – зібрати думки простих людей, перехожих, влади місцевої і так далі про питання миру як у самій громаді, так і в Україні загалом, можливо, навіть у світі. А також ми хочемо підняти тему, дуже складну тему, тему, яку майже ніколи не піднімають, як ми можемо реінтегрувати громадян України, які залишилися вимушено проживати на територіях України тимчасово окуповані. Подібні заходи в Україні проводяться вже п'ятий рік поспіль. Цього року діалоги з молоддю та місцевими жителями відбуватимуться у 12 містах України – у Західному, Південному та Західному регіонах. Зокрема, у Біловодську, Запоріжжі, Новій Каховці, Івано-Франківську, Мелітополі та інших. Одним із партнерів заходу цього року стала молодіжна рада Тячівської громади. Тячів вперше долучається до цієї акції, до Всеукраїнського дня миру. В Закарпатті тільки два міста будуть долучатися – це Тячів і Батіво. Таким ми долучились, до нас сконтактували з молодіжною радою Тячівської територіальної громади, організація з Франківська, «Стан». Ми виявили бажання підтримати їх, так само ми розуміємо, що це важливі речі будуть обговорюватися, тому що мир в нашій країні, він є, ну, на даному етапі розвитку нашої держави, це є основна тема, про яку потрібно говорити, не тільки говорити, а дійсно створювати мир і якось вчитися жити з тією ситуацією, яка сталася в нас тепер в Україні. У зустрічі взяли участь школярі та педагоги освітніх закладів громади, представники місцевої влади. Разом з активістами обговорили соціально важливі теми взаєморозуміння і поваги між різними соціокультурними групами, дотримання прав людини у постпандемічному світі, згуртованість у громаді та соціальної відповідальності за майбутнє екосистеми землі. Організатори зазначають, зібрані під час зустрічі думки українців з різних куточків країни у подальшому стануть основою для книги.